є маленьке диво з великої літери диво. Це 41 промінчик сонця, це 41 весела усмішка, це 41 дзвінкий голосочок, це 82 руки, які обіймають. Вони можуть бути в клітиночку, смужечку, квіточку, різнокольорові, а головне – щасливі. Це наші 12 хлопців та 29 дівчат. Це наш канон. Їхні перші концертні кроки були поважними та впевненими. Їх вітають у концертних залах міста та області. Вони є зірками Ютубу та Фейсбуку. Вони є на заставках телефонів своїх фанатів та батьків. Такий успіх та популярність прийшов до них після першого вдалого дебюту на сцені Львівської філармонії 18 листопада 2018 року, де хор приймав участь у фестивалі-конкурсі «Співаймо канон» та здобув найвищу нагороду – гучні оплески, зачудовані вигуки та підтримку. Публіка назавжди полюбила їх. А ви?
як земля довкіл співає, які чарівні звуки линуть ввесь. Це таланти юні процвітають, усе життя радіє, придивись. І пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Oh,
весняне, моя рідна, моя золота. Твої древні задумані храми, старовинні чудесні міста. Ніби в казці, де час зупинився, щоб усе, що було, пригадати. Тихі співи і танці вогнисті, що питання в садку біля хати. І тумани, і роси краплисті, і героїв славетних життя. І мале босоноге дитя, що біжить радоспіснею в поле і сміється, хоч ніженьки коле. Криваве
Весна! Радійте, діти! Ховайте швидше саночки! Немов пташки летять із клітки, з кімнати, з хати, у садки. А там в садочках сонце, співи, в траві фіалки зацвіли, жмелі і бджілки загули, і крізь метелики щасливі. Соль, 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 соль
поважно. А якщо згадати, з чого все починалося, то все стає набагато цікавіше. Це були промінчики сонця, веселі усмішки, дзвінкі голосочки та руки, які обіймають. Це наш канон. Історія хору бере свій початок у 2011 році. Хор «Канон» розпочав свою концертну та конкурсну діяльність, вперше прийнявши участь у хоровому фестивалі «Співаймо канон», після чого й отримав свою назву «Канон». Існує повір'я, що як назвете ви колектив, так і буде складатися його подальша доля та успіх. Хто знає, що означає слово «канон»? Ніхто не знає, я привідкрию таємницю. «Канон» з грецької означає «зірець». А в музиці це поліфонічна музична форма, у якій всі голоси виконують мелодію провідного голосу, вступаючи за чергою, утворюючи цікавий твір, який може звучати безкінечно. Так і в нас. З молодшого хору по черзі виростає до старшого, замінюючи випускників. Вони були в клітиночку, в смужечку, у квіточку, різнокольорові, а головне – щасливі. Хор щорічно виступає на всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. «Співаймо канон» – третя премія 2012 року. «Галицькі самоцвіти» – друга премія 2016 року. «Велика коляда» – Львів. «Східнослов'янська коляда» – Тересполь, Польща. «Різдвяна зірка» – Винники. «Голос країни» – друга премія 2016 року – Київ. «Весняні зорі» – перша премія 2016 року – Хмельницький. «Жайвір скликає друзів» – друга премія 2017 року – Львів. «Франкове підгір'я» – друга премія 2017 року – Дрогобич. Скажи.
добігла до кінця святкування дня народження хору. Ми щиро вдячні усім присутнім, а також нашим маленьким та великим виконавцям. Адже нині ми разом з вашими рідними переконались, що наш край багатий на талановитих, здібних та обдарованих дітей, які здобудуть у своєму житті ще не одну перемогу. Ви показали свій хист і уміння, дізнались, що важить бажання і терпіння. Хочемо вам від душі побажати ясний вогонь мистецтва тримати. У концерті брали участь учасники хору Мілена та Каріна Ярусевич. Катерина Москалюк. Ірина Дідорук. А також молодша та старша групи хору «Канон». Концерт майстери Тетяна Сидорець та Олена Бондарець. Керівник Анна Немерко.